Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на Телеграм, ставте лайки, коментуйте. Зустріч контактної групи з оборони у форматі Рамштейн не тільки допомагає поставками ЗСУ, це також наближає до притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Голова Міноборони Резніков у Твіттер зазначив, що покарання для злочинців наближається з кожним днем. Результати Рамштейна 11. Росія наближається до Нюрнберга 2. Кожна зустріч у такому форматі не тільки дає більше корисних подарунків для української армії, а й спрямована на притягнення злочинців до відповідальності, написав Резніков. Путін і його прислужники мають обов'язково понести покарання за усі скоєні злочини. Якщо під міжнародним трибуналом над військовими злочинцями це не буде керівництво РФ, то незрозуміло, навіщо він взагалі потрібен. Таку думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив Костін. Якщо це буде трибунал, у якому не буде найвищого розкерівництва, не зовсім зрозуміло, навіщо він потрібен. Саме міжнародний трибунал, за словами Костіна, зміг би подолати персональний імунітет керівництва Росії, президента Путіна, прем'єра Росії Мішустіна та прем'єра закордонних справ. Україні потрібно в першу чергу, щоб злочин агресії було покарано на міжнародному рівні. Закон дозволяє нам це робити у рамках українського законодавства. Єдине, що ми не можемо зробити, ми не можемо висунути обвинувачення трійці Путіну, прем'єр-міністру Росії та міністру закордонних справ, бо ці три особи мають персональний імунітет. Керівництво Росії можна переслідувати в кримінальному провадженні тільки на рівні міжнародного судового органу, додає він. Костін, крім того, наголосив на складових належного трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Перше, це має бути інтернаціональний судовий орган. Друге, цей орган повинен мати юрисдикцію щодо найвищого керівництва Росії, так званої трійки. Також Генпрокурор України наполіг на важливості того, щоб трибунал підтримували якомога більше країн. Чим більше країн підтримає, тим більше, за його словами, буде превентивний ефект стосовно будь-якої іншої країни, яка захоче знову стати агресором. Давайте будемо дуже принциповими. Це не тільки війна. Росія проти України – це глобальна війна. Я думаю, що дуже мало країн у світі, які не відчули на собі наслідки війни, хоча вона ще триває і вона ще в дуже гарячій фазі. Таким чином говорити, що це українське питання, хай це буде український суд, а ми якимось чином долучимося до цього. На мій погляд, це якийсь дуже дивний компроміс. Журналісти «Голосу Америки» також нагадують, що спочатку повномасштабного вторгнення росвійськові учинили більше 80 тисяч воєнних злочинів проти цивільного населення в Україні. Про це Костін заявив американським законодавцям 19 квітня. Саме його офіс займається притягненням російських воєнних злочинців до відповідальності. Під час візиту у Вашингтон генпрокурор поговорив з журналістом видання про те, як має виглядати належний трибунал за злочин агресії для Путіна, що потрібно робити лідерам інших країн заради повернення незаконно депортованих українських дітей та як конфіскують російські активи. Костін наголошує, питання тиску на Путіна задля повернення незаконно депортованих дітей, створення міжнародного трибуналу для розслідування злочину агресії Росії, а також конфіскація російського майна залежить перше за все від політмужності країн. Кожне спілкування з Путіним від будь-кого має починатися. Путін поверне українських дітей, говорить генпрокурор України. Повністю згоден з його словами. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.